Вітаю, пані та панове. Це проєкт «Інтерв'ю дня», і сьогодні ми будемо говорити про соціальну допомогу, яку виділять з міського бюджету Криворіжцям у 2022 вже році. Ось, і, власне, в нашій студії це пані Інеса Благун, директорка міського департаменту соціальної політики, яка і відповість на наші запитання. Пані Інесо, вітаю вас. Добрий вечір. Сьогодні, 24 листопада, відбулась сесія міської ради, був ухвалений бюджет на 2022 рік, і депутати підтримали ряд важливих соціальних програм. Давайте поговоримо про це детальніше. Розкажіть, скільки спрямують коштів у 2022 році і на які потреби? Дійсно, сьогодні на сесії міської ради було ухвалено бюджет міста Кривого Рогу на наступний рік. І також депутати ухвалили ряд бюджетних програм, в тому числі і програму соціального захисту окремих категорій мешканців міста. Це наша соціальна програма. На видатки соціальної програми на наступний рік складають 426 мільйонів гривень. Дякую вам за відповідь. Давайте тепер в цілому, якщо говорити, які категорії людей можуть отримувати соціальну допомогу від міської програми соцзахисту. Я знаю, що їх багато, назвіть, можливо, найбільш популярні. І цікаво, що це саме за допомога, фінансова чи пільги? Дійсно, програма передбачає надання більше, ніж 30 різних видів матеріальних допомог. Вони є одноразові, є щомісячні, є пільги, є часткова компенсація, яка також враховується як пільга. Які категорії? Це більше 140 тисяч криворіжців щорічно, відповідно до програми соцзахисту, отримують ту чи іншу допомогу з міського бюджету. А якщо ми говоримо про виплати, бо буває так, що одна категорія може мати право на декілька виплатів, то щодо виплат, то це більше 170 тисяч криворіжців, які отримують виплати з міського бюджету. Що стосується категорій, то всі категорії, які отримували допомогу з міського бюджету у цьому році і залишаються на наступний рік. Тобто ми говоримо про допомогу з міського бюджету воїнам-інтернаціоналістам, ми говоримо сім'ям учасників антитерористичної операції, самим учасникам антитерористичної операції, операції Об'єднаних сил. Ми говоримо про постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи, говоримо про сім'ї загиблих працівників Міністерств внутрішніх справ та надзвичайних ситуацій, про осіб з інвалідністю, про ветеранів Другої світової війни. Тобто перелік категорій, які мають право на отримання тієї чи іншої допомоги з міського бюджету, широкий. Тобто велика кількість людей мають право на отримання тієї чи іншої допомоги. Що стосується механізму виплати допомог, то вона залишається на такою, як відбувається сьогодні. Тобто, якщо людина, наприклад, візьмемо так, що чорнобилець, да, має право на отримання з міського бюджету одноразової допомоги в розмірі, якщо він особа з інвалідністю внаслідок війни, то 5 тисяч, якщо друга або третя категорія ліквідатора, то 3 тисячі гривень. Якщо особа з інвалідністю, то ще має право додатково на щомісячні виплати. До речі, я хотіла б відзначити, що саме наше місто, і ми враховуємо, що наша програма є унікальною. Чому? Бо саме в нашому місті виплачується допомога виключно всім категоріям фронтовика в Другої світової війни, виключно всі воїни-інтернаціоналісти та сім'ї загиблих, померлих в Афганістані отримують матеріальну допомогу, виключно всі ті громадяни криворізькі, які мають чорнобильський статус, всі сім'ї, які виховують діток з інвалідністю у віці до 18 років, виключно всі, які отримують допомогу, особи з інвалідністю з дитинства, і діти, які постраждали внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Тобто саме всі ті криворіжці, які зареєстровані, ці мешканці Кривого Рога, які зареєстровані в нашому місті, обліковані, це стосується внутрішньо переміщених осіб, з міської програми, тобто коштом міського бюджету отримує допомогу. І така ситуація в Україні, вона ж не широкий має, так? От ні, такий ні. От чому ми говоримо, варіант, що наша програма унікальна, то вона передбачає, бачите, і різні види допомоги, і різним категоріям. Тому ми так і враховуємо, що наша програма, мабуть, така єдина в Україні і найкраща серед інших міст. Ми не говоримо про те, що в інших містах України відсутні програми соціальної підтримки. Вони є, вони різні, ці програми. Наша програма найкраща. Дякую вам за відповідь. Знову ж таки, давайте повернемось до категорії учасників АТО ООС та членів їх родин. Яка допомога спрямована цій категорії криворіжців?
якщо є цифри, скільки от виділять у 2022 році? Дивіться, програмою соціального захисту передбачено 42 мільйона гривень. Це на виплату одноразових та матеріальних, одноразових та щомісячних матеріальних допомог учасникам антитерористичної операції, операції об'єднаних сил та сім'ям загиблих, померлих, тих, які перебувають у полоні або пропали безвісті. Які види сім'ї загиблих, померлих і тих, хто перебувають у полоні, вони отримують щомісячно в розмірі прожиткового мінімуму і одноразово в розмірі 5 тисяч гривень. Також діти з цих сімей отримують одноразово і щомісячно, одноразово 5 тисяч гривень. А на сьогодні скільки прожиткового? 2210, так. На сьогодні така да, сума, да, щомісяця? Те, щомісяця оця, да, людина, яка має такий категорії. Статус. Що стосується учасників бойових дій, пов'язане з бойовими діями в зоні на сході України, вони отримують допомогу в розмірі 5 тисяч гривень. І ця допомога виплачується протягом року. Тобто не одночасно всім, хто звернувся, наприклад, там в січні, лютому, березні, а протягом року, відповідно до поданих заяв, готуються проєкти рішення і допомога виплачується. Крім того, у нас сьогодні на сесії міської ради, крім програми соціального захисту, затверджувалася і прийнята, дякуємо депутатам, комплексна програма соціальної підтримки учасників антитерористичної операції – це програма, яка об'єднує в собі не тільки виплату матеріальних допомог, а об'єднує в собі інші виплати і надання допомоги. Це і додаткові пільги сім'ям загиблих в зоні АТО. І це також і, наприклад, безкоштовне відвідування художніх шкіл або школ мистецтв, да, комунальних або музеїв, або театрів. Це також передбачено в програмі комплексної програми соціальної підтримки воїнів АТО. Тобто це комплексна програма, яка об'єднує, крім того, це і стосується дитячого харчування в освітніх закладах і дошкільних закладах. В цій же програмі передбачені кошти на оздоровлення дітей, які мають відповідний статус, допомога у оформленні пенсії, якщо необхідна, або інша допомога, яка потребує. Ну, також і робота штабу, який допомагає нашим бійцям на сході України. Дякую вам, пані Інесе. А давайте ще раз нагадаємо, як отримати от людині той чи інший статус тієї чи іншої категорії. Ну, от, які, наприклад, потрібно документи подати, якщо ми говоримо, якщо ми говоримо про статус, а статусу може бути багато. Ну, наприклад, якщо ми говоримо про учасника бойових дій, то це, відповідно, статус надається військовими комісаріатами. Людина, яка проходила службу, наприклад, на сході України і перебувала в гарячих точках, вона є, відповідні, має документи. Подаються документи відповідно до військкоматів, а далі на розгляд комісії і вже отримує посвідчення. Якщо це людині вже встановлено інвалідність, і ця інвалідність пов'язана з наслідками подій, що на сході України, то це може бути встановлений статус особи з інвалідністю внаслідок війни. Це є так відповідно до закону. Для цього треба звертатись до районного управління соціального захисту населення. Також і сім'ї. Якщо, не дай Боже, хтось загинув або помер, чи це пов'язано саме з подіями, захворюванням, каліцтвом, травмами, отримані на сході України, то сім'я має можливість встановити відповідний статус. Для цього звертається до районних управлінь соціального захисту. Там є перелік необхідних документів. У разі необхідності наші спеціалісти нададуть фахову консультацію щодо тієї чи іншої. Ну, тобто, категорії. Потрібно до районного відділення звертатися. Так. Звичайно, максимум. Ну, а якщо людина з інвалідністю, то ми говоримо, що ця людина має статус особи з інвалідністю, то, звісно, ми зрозуміємо, що міжрегіональні комісії МСЕК встановлюють інвалідність і вже далі, отримавши групу, людина звертається до пенсійного фонду, якщо має відповідний статус для призначення пенсії, якщо не має відповідного статусу, до районного управління соціального захисту для призначення державної допомоги особі, яка не має права на пенсію. Давайте ще раз нагадаємо, скільки, яка виплата передбачена на оплату комунальних послуг у 2022 році і які документи і куди потрібно подати, щоб все ж таки отримати. Дивіться, в 2022 році на ці цілі передбачено понад 143 мільйони гривень. Виплата, розмір цієї часткової компенсації залишається на рівні цього року, тобто він складатиме 1000 гривень. До речі, ще хочу подякувати і депутату, і місту за те, що
в такий скрутний фінансовий стан в Україні, в нашому місті, в зв'язку з постійним недофінансуванням галузі освіти, галузі медицини, все-таки вдалося зберегти на наступний рік всі соціальні видатки, які були в поточному році. Тобто ні жодної виплати не було скорочено. А до речі, то, що стосується, як подати документи, ну, прийом документів буде вже розпочинатися в наступному році. Приймати документи будуть, як і завжди, управління праці та соціального захисту населення районні. І, можливо, ми будемо відкривати додаткові пункти, як уже ми це робили неодноразово, для того, щоб приймати людей і для оформлення, для прийняття документів від мешканців міста. Перелік документів не змінився. Якщо людина вже декілька років підряд отримувала часткову компенсацію і в її сім'ї не відбулося ніяких змін, тобто не змінилася адреса, не змінився статус, достатньо надати заяву. Ми подивимося по комп'ютеру, наші фахівці подивляться, інформація зберігається, да, приймемо заяву, бо без заяви ми не можемо проводити будь-яку виплату. Згоду на обробку персональних даних і все. Якщо людина тільки набула статус і вперше звертається за цією допомогою, то, звісно, ми візьмемо у людини пакет документів, який буде свідчити і підтверджувати статус і місце реєстрації людини, щоб ця людина обов'язково була зареєстрована у Кривому Розі. І ще хочу, знаєте, що зазначити, що сьогодні прийнята програма на сесії міської ради, і в нашій програмі є два пункти, на які б я хотіла звернути увагу. Це, по-перше, що в програмі соціального захисту передбачаються видатки на виплату грошовими коштами матеріальної допомоги сім'ям, які виховують діток з інвалідністю, на забезпечення підгузками. Тобто спочатку січня ми вже почнемо приймати заяви на отримання, на виплату цієї компенсації. Розмір цієї допомоги. Розмір цієї допомоги складатиме 12 500 гривень. Це на одну дитину. І незважаючи на те, що ще додатково місто виплачує 10 000 гривень на вирішення соціально-побутових питань. В який період? Протягом року, відповідно до поданої заяви. Тобто на сьогодні дитина, яка сім'я, яка виховує дитину з інвалідністю до 18 років, вони мають можливість, це всі без виключення діти, отримують по 10 000 гривень, нададуть відповідну заяву. Ті дітки, які не потребують забезпечення підгузками, це 305 дітей в нашому місті, додатково отримують ще 12 500 для того, щоб мами мали можливість придбати дітям засоби гігієни. Це ми зараз тільки про особливих діточок говоримо? Так, це говоримо тільки за особливих дітей. Тобто ті сім'ї, які виховують особливих діток. Звісно, в програмі передбачаються, в районних програмах соцзахисту передбачаються кошти для також для особливих діток, які з онкозахворювання. Там по 2 тисячі гривень виплачується щомісяця. Ну і далі. Тобто, і ще одна виплата, на яку б я хотіла звернути увагу, це на виплату особам з інвалідністю з дитинства, які в нашій програмі отримували в цьому році по 10 тисяч гривень, а ми тепер додаємо ще один такий пункт до програми, де написано «Особи з інвалідністю з дитинства у віці від 18 до 23 років, якщо вони навчаються, то розмір допомоги буде з міського бюджету 10 тисяч гривень». Ми на засіданні виконкому у грудні будемо готувати зміни до порядків для забезпечення виплати вже з початку року. Зрозуміло. Дякую вам за корисну інформацію, за участь в нашому проєкті. Я думаю, наші глядачі оцінять обов'язково і візьмуть щось корисне для себе. Однозначно з цього будемо завершувати на цьому. Пані Несе, дякую. Шановні глядачі, в програмі «Інтерв'ю дня» ми сьогодні спілкувалися з директоркою міського департаменту соціальної політики пані Несею Благун. Говорили ми якраз таки про соціальну допомогу, яку вже отримує категорія криворіжців у 2022 році. Знову ж таки, ці гроші виділять з міського бюджету, який сьогодні на сесії 24 листопада ухвалили. В студії права для вас працював Олександр Хрищенко. Вдячний всім за увагу і побачимось на першому міському.